Вітаю вас. Ви дивитеся «Тиждень енерго». І сьогодні у традиційній рубриці «Фундатори енергетики» наша розповідь про колишнього очільника хмельницьких північних електромереж, заслуженого енергетика України Олександра Муху. Я з Хмельницького району, село Нижні Вовківці. Що воно собі представляло, це село? Це було 250 дворів, що поступив, в принципі, на електричество. Я кінчив школу при керосиновій лампі, 8-й номер. І одне бажання було, це 12 кілометрів від Хмельницька, часто приходив, бував я у Хмельницькому, бачив, що вже є світло, щоб в селі було світло. І по рекомендації колег, які вчилися в Львівському сільськогосподарському інституті на факультеті електрифікації, мене теж туди потягнуло, значить, на це. У 1959 році, після закінчення інституту, молодий спеціаліст Олександр Муха отримав новенький диплом і відправився на роботу за призначенням. З чого починалася моя робота? Десь в вересні місяці прийняли мене управління сільського господарства, управління, ну, нашу передушню компанію, яка була раніше. Прийняли мене в вересні місяці, і головний інженер Кратенко Іван Іванович сказав: ти будеш працювати в проєктній групі. Ну, раз група, то значить там є ж люди вже, бо ж група. Приходить, каже: от твій стіл, сідай, і ти будеш працювати. Яка де група? Ну, поки ти один. Все то, що треба, ти знайдеш в столі. Стіл однотумбовий, такий, який шатається зліво вправо, значить, на це. Я відкриваю стола, відкриваю першу шухляду, пусто, другу шухляду, пусто, третю шухляду, пусто. Кажу до нього: тут же нема нічого. Ти вчився? Вчився. Ну, то давай працюй. Сучасною мовою це називається кинути під танк, причому голіруч. Але кмітливий молодий спеціаліст недовго залишався з танком наодинці. Він швидко зметикував: треба їхати у Львів до своїх колишніх викладачів. Беру я свій студентський фанерний чемодан, котрим там вже я 5 років фанерним тим чемоданом їздив сюди-туди, значить, на ету. В інститут і додому, і на практику там, і так далі. Ложу туди жив я в селі, цьому самому, і ходив, їздив на роботу, значить, поїздом. Ложу туди, значить, що-то поїсти, кусок сала, і ще там дечого грілку. І їду в Львов до своїх колег старих для того, щоб, значить, приходжу до них і кажу: помагайте. Ні, каже, нічого то з того не буде, значить, ми таки зайняті і так далі. Ну, я більш-менш знав раніше по інституту, кажу: давай, відкрив там, показав, значить, що є. О, каже, все хорошо, хліб ми самі купимо. За це. Коротше говоря, вони мене напакували проєктною документацією, повний той фанерний мій чемодан, що якщо я приїхав у Хмельницький з тим чемоданом і припер його з вокзала на Тельмана, там зараз стоїть будиночок той, крім нього зараз будується там якийсь офіс, а будиночок той двохетажний, там біленький той стоїть, там була наша компанія. Поки я приніс того чемодана з вокзала сюди, то на руках пузирі вилізли, значить, такі стільки там було бумаги, такої було тяжкі. І оце мої університети починалися з цієї роботи, значить, в цій компанії. Дві неділі розкладав всі ті бумаги, розбирався все, як має бути, і після того почав проєктувати проєктні, робити проєкти по електрифікації сіл.
Це був саме той випадок, коли очі боялись, а руки робили. І голова, звісно, теж. Його професіоналізм гартувався і шліфувався на марші. Тоді саме тривала активна електрифікація сіл. Вони прокладали нові лінії, будували і вводили в експлуатацію підстанції. Одне слово – давали людям світло. Згодом були організовані північне та південне підприємства електромереж. На мою долю випало це будівництво лінії 750 кВт від Хмельницької атомної електростанції. Це вже період, коли організовувалася компанія, коли організовувався директором був вже Дитюк. У нас Олександр Сергійович – це організатор самої компанії, а він був директором тоді підприємства північного, а я був головним інженером. Тож інтересно, як організовувалося це. Значить, я був противником того, щоб йти на керівну роботу. Ще раз повторюю, що мене більше інтересувала технічна сторона, організація технічної сторони, наладка, монтаж там і так далі, і так далі. Я то сопротивлявся, скільки міг. Коротше, Дитюк поїхав в Київ, приїжджає з Києва, привозить приказ, що він становиться директором підприємства. І другим пунктом цього наказу вже написано, що Муха Олександр Гнатович становиться головним інженером підприємства. На долю випало також це нагляд і по лініям 750 кВт. Включення лінії 750 кВт – це якраз період установки атомної станції в Нітішині. Перші неполадки, які пішли по лінії 750, це, не маючи серйозного досвіду, коли на лінії 750 на одній із, а там фаза складалася з 5 проводів, і розійшовся один провод в прольоті. І відключилася лінія 750 кВт. І от сиділи і думали, як робити, як соєднити провод той, значить, як опустити його на землю, щоб можна було його. Ну, коротше, раз зробили. І, на жаль, також тоді стався серйозний дуже буревій, і одна опора 750 кВт металічна упала. І це Хмельницька атомна лінія західноукраїнська упала, то пройшлося добре, досить така серйозна школа по початку експлуатації лінії 750 кВт. Шість десятиліть віддав Олександр Гнатович Муха улюбленій справі – енергетиці. Вона давно стала для нього не просто заробітком, а стилем і сенсом життя. І тому, вітаючи своїх зрілих та молодих колег з 20-річчям Обленерго, вірить – весь їхній довгий трудовий шлях не був марним. І в кожній лампочці, що світить в оселях подолян, є частка його сяйва. Корисне можуть цілком поєднати з красивим відвідувачі сервісного центру ПАТ «Хмельницька Обленерго». Днями тут відкрилася виставка робіт художника Сергія Гульшані. Ім'я, що було дано йому від народження, Хусейн Джафарі. Навряд чи в його рідному іранському містечку сьогодні вже знайдеться хоч один старожил, що пригадає хлопчика з простим етюдником та вдумливим поглядом недитячих очей. Після закінчення художнього училища він навіть встиг повчитись у Тегеранському університеті мистецтв, де прилучився до французької школи постімпресіонізму. Однак закінчити навчання в іранській столиці йому не вдалося. Через політичні зміни їхня сім'я переїхала в Азербайджан. А згодом сам художник на початку 60-х років опинився у Хмельницькому. Подоляни знають його вже як Сергія Гульшані. Під таким іменем він війшов до Національної спілки художників України. І саме тут, на Поділлі, його талант розквітнув та набув сили. Портрети, представлені на виставці в сервісному центрі «Обленерго», це лише мала частка творчого доробку живописця. 4 роки тому він зважився на безпрецедентний вчинок. Вирішив подарувати всі свої твори обласному художньому музею. Працівники відібрали для експозиції близько 20 полотен. Деякі з них нині тимчасово перекочували на виставку в «Обленерго». На 75-річчя він
всі свої роботи подарував обласному художньому музею. І зараз в цьому музеї знаходиться його 18 самих прекрасних робіт. 8 робіт для показу ми відібрали тут для показу в Обленерго. Я вдячний музею, що він нам допоміг організувати цю виставку. Нам би так не вистачило. Це по-перше, а по-друге, ми не могли б показати різні його методи творчості. Змушений тривалий час заробляти собі на хліб оформленням червоних куточків, Сергій Гульшані добре освоїв мистецтво соцреалізму і, до речі, зумів внести в його суворі канони свій свіжий погляд. А ще встигав творити, так би мовити, для душі, не забуваючи про школу живопису, пройдену на батьківщині. Писати в різних манерах для нього – абсолютно природна річ. Художник повинен рости. Якщо він росте, він робить різне. Потому что мы все разные. Один голубые глаза, другой карие, другой худой, тот. Один злой, другой мягкий, такой очень спокойный. Вот так и я. Когда модель приглашаю, я смотрю, что было бы интересно работать. Не то, что там, чтобы она вот интересна на будущем. Вот меня не будет, например, через 10-20 лет, портрет будет смотреться по-настоящему. Вот самое главное. Искусство надо по-разному работать. Это не искусство, если нет разницы. Він не відтворює портрети своїх героїв із фотографічною точністю. Натомість вміло поєднує достовірність образу із його глибинним єством, що якимось дивним чином відкривається оку художника. Сьогоднішня виставка Сергія Гульшані показала, що це є висококласний художник в плані тому, що він одночасно може працювати, скажімо, або в одній той же період працює в різних манерах. От, скажімо, чисто, оскільки вихований вже системою соцреалізму, в нього частина робіт написана в цій манері. Ця манера йому дала можливість показати не тільки, скажімо, саму модель чи натуру, а вона дала можливість розкрити її внутрішньо, створити її художній образ. І настільки, що, скажімо, людина не тільки впізнається чисто зовнішньо, а людина, ти в якійсь мірі розкриваєш її душу, ти її глибше розумієш, ніж, скажімо, вона є як натура. Це свідчить про те, що він художник високого рівня. Не кожному художнику вдасться, багатьом може художникам вдатися намалювати портрет достовірний, але не багатьом художникам вдається створити його як образ, як художній образ. Ці манери, які в його інші роботи написані, вони написані на тій основі, що Сергій Мамедович вчився в Ірані, університеті мистецтв Тегеранському, а там були викладачі французи, які викладали на основі творчості європейській. Сучасні були передові, авангардистські, скажімо, чи постімпресіоністські, але, судячи з тих портретів жіночих, вони написані в манері французьких чи європейських художників десь післявоєнного періоду. Привітати метра з черговою виставкою прийшли і колеги по цеху, і прості шанувальники мистецтва. А Сергій Гульшані, в свою чергу, подякував відвідувачам та окремо організаторам виставки за гарне приміщення і безцінну нагоду ще раз поділитися з людьми несподіваним і безмежним світом свого таланту. На цьому час нашої програми вичерпано, а ми нагадуємо вам, що детальніше про діяльність та перспективи ПАТ «Хмельницькобленерго» ви можете дізнаватись, завітавши на офіційний сайт, портал компанії, а також зателефонувавши до її контакт-центру. На все добре! Зустрінемося, як завжди, за тиждень!